А це у нас друга частина приміщення, це у нас зона під манікюр. 2 робочих місця, сіли, вам тут зробили чик-чик-чик, і проходимо у нас другу частину зала. Це у нас зона для педикюру. 2 робочих крісла присутніх у нас є. Ви можете спокійно собі тут відпочивати. До речі, кондиціонер тут є. Є телевізор, можете дивитися чи з манікюрного залу, чи з педикюрного. І проходимо, тут у нас є робоче, не робоче, а зона для відпочинку, для персоналу. Сіли, передяглися, там у нас холодильник, шафи, все дуже зручно зроблено. Тому проходимо ще далі.